Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, кандидат історичних наук, доцент кафедри інформаційної, бібліотечної та архівної справи одного з провідних вищих навчальних закладів України, лауреат премії імені Миколи Аркаса, автор понад 60 наукових праць, учасник всеукраїнських наукових проєктів. З 2000 року очолює редакційно-видавничу групу видання «Реабілітовані історією». Так, доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви до нас завітали. Така сьогодні в нас рання пташечка. Ну що ж, сьогодні будемо з вами розговорити і анонсувати презентацію книги «Ті, що пройшли крізь вогонь». Що це за книга? Взагалі, давайте, мабуть, спочатку проанонсуємо, коли відбудеться презентація, будемо потім більше розбиратися, як вона створювалася. Да, велика презентація, така обласна, відбудеться у вівторок, 16 квітня, о 13:00 в Палаці культури Національної поліції за адресою Велика Морська, 58. Це вже третя книга, яка, скажімо так, доповнює попередні книги, так? Наскільки я розумію. Так. І пишуть всі ці три книги різні автори. Навіть не різні, а багато авторів. Хто долучився до написання цієї книги? Дійсно, це вже третя книга подібного циклу з увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції. Перша називалася «Миттєвості війни», друга – це «Дороги війни», про шлях бойових підрозділів, волонтерів і так далі. І нарешті ті, що пройшли крізь вогонь, вона називається так, тому що ці, здавалось би, такі пафосні строчки, пафосна назва. Її слід розуміти, ті, що пройшли крізь вогонь, збройні сили, воїни і волонтери Миколаївщини і творчі рядки, літературні, поетичні твори, художні твори, тому що за порадою народного депутата України Тараса Дмитровича Кременя ми зробили в такий літературно-мистецький ухил в цьому виданні, показати, чим жили бійці. Як, можливо, збирали матеріали? Чи спілкувалися безпосередньо? Чи, можливо, були ті, хто хотів долучитися до написання книги? Так, дійсно, це видання, яке повинно йти від душі. Ми спілкувалися з людьми, які пройшли війну, які були безпосередньо в окопах, які виконували обов'язки військові, та й волонтери, всі небайдужі люди. І ну, ця книга, вона апробована, вона об'єктивна, і першими її читачами рукопису були саме бійці, так що от, весь авторський колектив, скажімо, серцем віднісся до цього. Ну, тут є і літературні твори, зокрема, Олександра Терещенка, Олексія Пайкіна, Геннадія Молчанова, строчки поетичні, ті, які там народились. Книга видана за кошти обласного бюджету, 1000 примірників. Як на мене, це дуже мало. Куди взагалі вони потраплять, ці примірники? Де можна буде, можливо, почитати, дізнатися більше? Так, чи, може, буде електронна версія книги? Так, це ця книга, яка видана, вийшла друком наприкінці минулого року, вона обсягом 554 сторінки, вона повнокольорова, видана видавництвом «Іліон». Але я так розумію, багато буде ті, хто захочуть, і ті, хто брали участь у написанні, і ті, хто взагалі знають ці всі історії. Да, це повнокольорове видання, воно дуже дорогостояче. От, ну а зараз читають і в електронному варіанті. Ця книга видана в рамках комплексної програми
обласної звичення пам'яті учасників АТО, жертв воєн та політичних репресій. І вона поступить після презентації в усі бібліотеки області, в архіви, в навчальні заклади. От. Так що читачі зможуть її знайти або на сайті обласного центру пошукових досліджень, або в бібліотеках нашого міста та області. Чи плануєте продовжувати розвивати цю тему АТО, ООС в майбутньому? Чи чекати четверте видання? Ну, безперечно, що ця книга, вона включає в себе різні розділи. Це і нариси про загиблих, це і військові будні, це як будувалася армія, внесок людей в перемогу. От. І, на жаль, це перелік тих, хто загинув в боротьбі за незалежність України. Таких на Миколаївщині понад 140 воїнів. І я думаю, це моя думка, що не можна припиняти це видання до тих пір, поки останній загиблий воїн не буде увічнений в такому виданні. У всякому випадку колектив, а це надзвичайно мотивовані люди, професійні, очолює редакцію Алла Назарова, інші співробітники, такі як Катерина Секрета, такі як Марина Тирянік, Сергій Березной. От. Ну, ми всі долучилися до цього видання. В тому числі і я виступаю як співавтор. Ви, як ніхто інший, знаєте про війну на Сході, знаєте, хоча і там не бували, наскільки розуміли, але спілкувалися з цими людьми. Як ви взагалі ставитесь до цього? Чому, от, можливо, так от змотивувати глядачів завітати обов'язково потрібно на презентацію книги? Зайти вільну хвилинку, перегорнути сторінки? Ну, по-перше, згадаємо ті слова, які ми дуже часто слухаємо, що наступна війна починається тільки тоді, коли забувають про попереднє. От прийшли покоління в Росії, тих, хто забули про страшну Другу світову війну. І вони принесли на нашу землю страшну біду, руйнівну війну. І щоб люди повинні знати, в якій ситуації Україна, наскільки вона є дорогою кожній людині, і як потрібно відстоювати її цілісність. І побачити тих людей, їх внутрішній світ, в тому числі, які захищають наші оселі. Чи будуть такі на презентації? Книги? Ні, не книги, а люди, які захищають Україну. А як же? Обов'язково прийдуть. Ми запрошували всі підрозділи, а глядачі повинні знати, що Миколаївський гарнізон – самий більший в Україні. А самому більшому гарнізону ми присвячуємо оцей проєкт, уже третя книга, якого немає в жодній з областей України. Вони взагалі окремо одна від одної книги, так? Але і одночас доповнюють одна одну, начебто третій том вийшов. В них однакова структура. От, і вона якось прижилась і виправдала себе. Це і показати, віддати шану загиблим. Показати, хто вони, що вони робили, ким були в мирному житті, які героїчні вчинки зробили. Це показати військові будні, протистояння агресору, ворогові різних військових підрозділів. От. Це і показати і діяльність лікарів, волонтерів, представників культурного фронту, які їздили на передову. Ну, а щодо об'єктивності, щодо цікавості, то кожен із, те, що багато авторів, це вже добре.
дуже важко читалося б, якби був один стиль викладу. Угу. А тут різні. Так, різні думки, і науково-публіцистичний, і художній. І тому читається дуже легко. Ну, а художні твори учасників АТО, таких як Пайкін, Молчанов, Терещенко, ну, я не знаю, це... Тут навіть без слів, вони самі напитають, так? Знаєте, хто їх написав? Да, це люди, які були там. Я думаю, що цих людей знають і цінують на Миколаївщині. А тепер можна буде познайомитись з їх літературними доробками. Скажімо так, прочитати книгу, і якщо знайшли для себе щось цікавеньке, потім так само знайти того автора, додатково почитати літературу. Тобто, ну, і корисно, і цікаво. Так. Давайте ще раз проанонсуємо, коли відбудеться презентація книги. Якщо не помиляюсь, 16 квітня, так? 16 квітня, це о 13-й годині розпочнеться в Палаці культури Національної поліції за адресою Велика Морська, 58. А 24 квітня буде презентація, оскільки я і викладацькою діяльністю займаюся, в університеті культури, Національному університеті культури, за адресою Декабристів, 17. Ну, хто не буде можливості, так туди Ну, воно буде в університеті, воно буде мати дещо інше спрямування, таке військово-патріотичне виховання, да, спрямовано більше до молоді, якраз до того, щоб, для того, щоб донести до молоді от реальну ситуацію, в якій перебуває наша країна. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за ту інформацію, яку нам надали. Я переконана, що багатьох цей захід зацікавив, і вони обов'язково до нього долучаться. Нагадаю, що на цій студії був Сергій Макарчук, керівник Миколаївського обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Щиро вам дякую. Дякую.